У Білій церкві в результаті вибуху невідомого пристрою серйозні травми отримала подружня пара. У півночі чоловік і жінкою побачили біля воріт свого будинку цеглину. Коли підняли її, щоб прибрати, пролунав вибух. Обох шпиталізовано, в жінки перелом ноги, у чоловіка поранення голови і ноги. Правоохоронці знайшли на місці події уламки саморобного вибухового пристрою. Відкрито кримінальне провадження за статтями «замах на злочин» та «умисне вбивство». Зломисників шукають.